Влада Ірану почала відновлювати доступ до інтернету, який заблокували 5 днів через масові протести по всій країні. Нині доступ до мережі можливий лише на 10% території, зокрема у столиці Тегерані. Нагадаю, заворушення в Ірані почалися близько тижня тому через підвищення цін на пальне. У результаті сутичок із поліцією загинуло близько 100 людей.